Усім доброго вечора. В ефірі програма «44 хвилини» і для вас працюю я, мене звати Андрій Булгаров. І у мене в гостях сьогодні журналіст, учасник Революції Гідності та війни на Сході Олександр Золотько та аналітик, директор школи відповідальної політики Андрій Юсов. Я вітаю вас, панове. Доброго вечора. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Сумний список жертв відкрився 22 січня 2014 року, коли від вогнепальних поранень під час сутичок у середмісті столиці загинули активісти Майдану Сергій Нігоян і Михайло Жизневський. Того ж дня в лісі під Києвом знайшли тіло зі слідами тортур активіста Юрія Вербицького. До 18 лютого було вже 9 загиблих. Та найбільше людей полягло на Майдані з 18 по 21 лютого – 84 людини. Усіх винних у розстрілах людей досі не встановили і не притягли до відповідальності. Усі злочини, скоєні під час Революції Гідності, умовно об'єднані в одну велику справу Майдану, яка нараховує 89 кримінальних проваджень. У них, зокрема, розслідують вбивство 91 людини, 78 мітингувальників та 13 силовиків. За словами генпрокурора Юрія Луценка, нині 66 виконавців підозрюють у вбивствах активістів. Із них 46 утекло у Росію, решта під вартою. Про це він повідомив у своєму Фейсбуку. Саме на цьому тижні ми згадуємо події п'ятирічної давнини. І, чесно кажучи, намагаємося зробити таку ретроспективу. І, можливо, навіть по-новому подивитися на все це. Пане Олександре, сьогодні, ну, ми з вами говорили перед ефіром, ви сказали, що ви були на Майдані, що ви побачили людей, які настрої були, і взагалі, які ваші настрої от сьогодні? Ну, мені складно сказати за весь день, я сьогодні в 9 утра попав на Майдан. Лично для мене пропадає реальність воспоминаний. От я совершенно чітко вижу, що воспоминання мої о событиях п'ятилетньої давності перестають бути живими, а, ну, так, канонізуються. И сегодня достаточно странное впечатление у меня осталось после посещения Майдана. С одной стороны, как бы траурные мероприятия, с другой стороны, вспоминаю предыдущие годы, значительно меньше людей, значительно меньше цветов, снующие коммунальщики, собирающие уже увядшие цветы в мусорные пакеты рядом с теми, кто пришел вспомнить Небесную Сотню. В общем, впечатление было достаточно странное. Тобто люди почали забувати події? Ну, 5 лет достаточно большой срок. Мне кажется, что я помню эти события, но, во-первых, стерлись какие-то акценты. Во-вторых, мы больше додумываем в своих воспоминаниях, чем видели или не видели. Мне кажется, что воспоминания так или иначе отойдут, вот болезненная часть, а процесс канонизации, который должен был произойти от этих событий, там, построения государственного мифа, он, к сожалению, находится в каком-то зачаточном состоянии. И классический, наверное, самый характерный пример – это отсутствие музея, построенного, посвященного событию Майдана 13-14 годов. Зараз на Майдані Незалежності знаходиться наша журналістка Марія Грушева. І саме зараз на Майдані хода, полісткова хода, як її називають. Марія, тобі привіт. Що там відбувається? Що ти бачиш? Скільки людей? Вітаю, Андрію. Я наразі перебуваю ще на алеї Героїв Небесної Сотні, оскільки тут щойно ось завершилася ще одна така жалісна хода. Сюди прийшли усі небайдужі, вони принесли квіти та ліхтарики. І також тут виступав міністр культури України Євген Ніщук. Він тут промовив таку дуже сумну промову, розказав, що всі пам'ятають дійсно про тих героїв, які тут загинули на Алеї Героїв Небесної Сотні і на Майдані. І тут запалили 107 ліхтарів, це називається промені гідності, вони запалюються вже тут втретє, на честь тих героїв, які тут загинули 5 років тому. І, як зазначив Євген Ніщук, це ті промінчики, які із землі підіймаються на небо, аби ті герої, які зараз вже не з нами, могли знати про те, що їх пам'ятають і про них знають.
Зараз тут вже менше людей стає, всі переходять на Майдан, де має розпочатися наразі Пелюскова хода. Це така хода, під час якої будуть розкидувати пелюстки троянд, які символізують краплі крові, які пролилися тут 5 років тому. Саме на цьому місці, на Майдані і на Алеї Героїв Небесної Сотні, я буду залишатися тут на місці і дивитися, як далі будуть розвиватися тут події. Передаю вам слово студії. Дякую. Це була Марія Грушева, журналістка 4-го каналу на Майдані Незалежності, де ми очікуємо на пелюсткову ходу. Повертаючись до студії, пане Андрію, ваше враження від того, що відбувається сьогодні, і чи, якщо робити, як я казав, ретроспективу на 5 років тому, чи ви бачите, що у людей змінилося ставлення до тих подій? Чи воно якесь інше стає? Ви знаєте, мені здається, що все ж таки суспільство все так же гостро і болюче це сприймає, реагує. Я також сьогодні був на Майдані, і багато людей, які поодинці приходили, і сім'ї приходили, і серед моїх знайомих також багато родин вже в різних регіонах. Відкриті пам'ятники, знаки йдуть згадувати і своїм дітям передають цю інформацію, що дуже важливо. Держава також робить кроки, так, меморіалу немає, але, власне, є багато і по регіонах, а в Києві це народний меморіал, і, можливо, в цьому його цінність емоційна складова більша. Тобто піджаки з квітами ходять, квіти кладуть, але головне, що суспільство пам'ятає. Тут інша справа, що окрім пам'яті, а що можна показати? А де покарані? А хто винен? Тобто от відчуття справедливості в суспільстві сьогодні немає. І головна тема протягом сьогоднішнього дня, інформаційна також, це те, що справа-то не розкрита. І ООН нам про це говорить, і Amnesty International, і адвокати, і правозахисники. Тобто всі в один голос говорять, ну 5 років було достатньо. Тобто є запит на встановлення справедливості. Знаєте, ми опитували людей на вулиці, і вони кажуть в один голос майже всі, що дуже хотілося дізнатися правду, але вже в це не вірять люди, що ми колись це дізнаємося. Ну от таке розчарування. Таке зневір'я до правоохоронної системи? Таке розчарування, безумовно, от воно погане і на рейтингах політиків відбувається, але не це головне, тому що рейтинги минущі. Державі не повірили цій історії, тому що влада, люди, які отримали владу внаслідок перемоги Революції Гідності, насправді треба було зробити прості речі. Ну, принаймні, зробити все можливе для того, щоб дати відповіді на ці питання. І ось відчуття того, що не зроблено, а більше того, є звинувачення в тому, що були і перешкоди для слідства, ну, ось це прикро. І коли генеральний прокурор сьогодні ось в цей день робить якісь заяви, то їм не вірять, тому що, а чому сьогодні, чому 20-го числа, де результати перед тим? Це сприймається просто як чергова політична заява, виправдання, а не як якийсь акт справедливості і серйозні дії правові. Давайте будемо чесними. Общество хотіло не тільки і не стільки справедливості, скільки, ну, определеної форми місті. Был очень серьезный запрос в 2014 году на скорый суд, громкие дела и так далее. Власть взяла на себя обязательства, значит, мы не будем спешить, не будем устраивать самосуд, мы все сделаем для того, чтобы легитимизировать этот процесс, все сделаем процедурно, чтобы ни одна международная организация не могла сделать нам замечания. Сейчас мы, значит, проведем, как положено, следствие, суды, там, досудебные все действия, и, значит, всех тогда накажем. В результате из яркого мы смогли закончить суд по Януковичу. И вот несколько человек, которых нам, 20 человек, которые генпрокурор нам выдает как за большую победу, что они находятся под следствием, мы так или иначе все равно мыслим пятилетками. И что мы видим? Мы дали государству, вернули право на насилие, которое было, ну, получено обратно, взято народом в 2014 году. Мы вернули право на насилие государству в обмен на гарантии решения этой ситуации, чтобы государство наказало виновных так, как считает нужным. В результате, ну, итога какого-то не получили. И даже если процедурно бы сейчас вот эти 20 человек, о которых говорится, получили бы там даже пожизненное заключение, все равно у общества не было бы ощущения вот искупления этой жертвы, не было все равно ощущения, что произошел большой процесс, где были наказаны виновные. То що треба зробити? Самосуди на вулицях? Ні, вже все. Уже нічого робити не треба. Ну, тобто, були варіанти скорих рішень ще в 2014 році, були варіанти проведення нормального слідства прокуратури. Тут привіт треба передавати, починаючи з Махницького, вот, і прочим його колегам. А
чому, на вашу думку, так цього не відбулося? Чому, на вашу думку, ми не бачимо справжніх, скажімо так, розслідувань? Ну, давайте, щоб не грати в конспірологію, я скажу так дуже нездалека. Да? Или те, кто должны были производить следствие, были не заинтересованы по тем или иным причинам, коалиционным ли, каким-нибудь другим, или у них не хватило знаний и умений для того, чтобы это все провести. Ну, то есть для центральной судебной истории в государстве выделить достаточный ресурс для того, чтобы за 5 лет, а мы все равно мыслим пятилетками по-советски, чтобы хотя бы по-комсомольски отчитаться, что вот к 5-й годовщине всех мы там, значит, пусть даже в такой форме, это сделано не было. Не хватило квалификации или не хватило желания, это ну, уже можно гадать. Других каких-то объективных причин, почему нельзя было расследовать за 5 лет такое резонансное дело, я не вижу. Слушайте, а мы же не только не знаем, кто действительно давал наказы и убийство людей, а мы даже не знаем, что саме відбувалося за ранку 20 лютого. Тобто, звідки були перші постріли, хто це робив, ці постріли, перебіг подій. Ну, ми бачимо по жертвах, бо багато це камер знімало, але от середину процесу ми також не знаємо. Ну, експерименти були проведені, їхні результати ще не оголошені до кінця, наскільки зрозуміло. І от частину цих експериментів і наслідків їх сьогодні генеральний прокурор оголосив. Але це було зроблено через Фейсбук і блоги, а не в рамках власне результатів, оголошення додаткових підозр і інших речей. І коли сьогодні адвокати або навіть люди, які здійснюють слідство, той самий Сергій Горбатюк, дізнаються про такі речі з Фейсбука, ну якийсь дисонанс викликає це все. Окрім власне розслідування справи, є і інші речі, які напряму торкаються того відчуття справедливості. А судді Майдану на своїх місцях переважною більшістю, а деякі з них претендують навіть на те, щоб бути уже в новому Верховному суді України. А жодного силовика засудженого немає, є лише нижча ланка виконавців тітушки, так звані. Є багато силовиків, які повернулися до посад. Є правоохоронці, які працюють на своїх посадах, попри те, що вже є під підозрою і їм висунуті обвинувачення. Ось це все неможливо пояснити. Тобто система захищає своїх і політичної волі, ну про це зараз багато говорять, от її не було. Тобто люди помінялись місцями, судді працюють, відчувають, що вони під захистом, їх не здають, силовиків не здають. Комусь дали втікти. І в результаті ось нам розповідають, ну ми щось встановили. Ну, з Фейсбука ми про це дізнаємось, про позицію генерального прокурора. Пане Олександре, так, хотів запитати. Є інформація, про це повідомив адвокат родичів загиблих на Майдані, родичів Небесної Сотні, що будуть звертатися до Європейського суду з прав людини з позовом на Україну, на українську владу, яка не виконує взяті обіцянки з розслідування. Ну, як би теоретично, да, але це в основному інформаційний повод. Тут я соглашусь с Андреем, и если тут еще можно говорить о каких-то процедурных сложностях, нельзя уволить судьи, потому что это, значит, отдельный вид власти, которая там как-то, значит, себя покрывает. У нас два закона нельзя там было еще принято, чего-то. Ну, предположим. Ну, можно рассказывать, что у нас не было границы, в 2014 году все разбежались, и судьями нельзя, но есть определенные там моральные штуки. Ничего не мешало приказам по ведомству МВДшному не просто расформировать Беркут, а, значит, показательно, со сжиганием знамен, там, со всеми этими делами, ну, то есть устроить хотя бы какой-то перформанс по этому поводу. Не дать пройти, хотя там тоже через суды это все решалось, не дать пройти переаттестацию людям, которые теоретически могут быть замешаны, пусть их вина до конца не доказана, по Беркуту там же непонятно, не было номеров на шлемах, непонятно, кто совершал, но было понятно хотя бы, какие подразделения, каких областей и так далее. Не было сделано даже показательных каких-то моментов. А отсутствие показательных чисток среди силовиков – это сигнал силовикам, что можно сотрудничать с новым режимом, с новой властью и как-то, значит, что-то забудется. Ну, добре, але хіба ви ж після Майдану ви пішли на фронт? Чи там ви не стикалися з Беркутом колишнім? Тут очень просто. Хорошие поступки не перекрывают плохих поступков. Человек, там, герой войны, который там, занимался мародерством, убивал мирных, совершал какие-то военные преступления, может получить там, героя Украины, но при этом должен получить и тюремный срок. Все эти разговоры о том, что искупил кровью, у нас прокурорских и разных МВДшных товарищей съездили в зону боевых действий, побывали в Изюмском котле, скатались в Краматорск и вернулись день на вход, день на выход, и в результате считается, что они не подлежат иллюстрации, потому что смыли это кровью. Это
Это все глупости. Это так не работает. Смывали кровью... А таких багато, до речі, які ніби, як ви кажете, змили кров'ю? Я не хочу говорить о том, кто из них воевал, кто не воевал. У меня там есть и знакомые, которые служили в силовых подразделениях, условно антимайдановских, которые себя хорошо показали на фронте. И я слышал о там, целых подразделениях, которые выполнили важные задачи по сохранению нашего суверенитета. Но это не снимает с них ответственности за предыдущие преступления. Ну, то есть одно дело, когда тебя советская власть отправляет в штрафной батальон, и ты там, значит, грудью на пулемет, это похоже на смыть кровью. А когда ты съездил, непонятно, чем там занимался, у тебя есть просто документы на вход, на выход, на базе этого строить как бы какое-то обеление ведомств и структур, ну, это по меньшей мере подло. Особенно называя это революцией достоинства, особенно понимая, что нынешняя власть, она, ну, правопреемница должна быть этих идей. Они под этими лозунгами зашли, и у них есть определенные моральные обязательства, и общество с них спрашивается. Тобто, на вашу думку, якщо завтра ми побачимо серед звинувачуваних, тих, хто вбивав людей на Майдані, героя війни, то те, що він робив на війні і захищав суверенітет України, не має ніяким чином позначитися на його судовому терміні? Є судебна практика. Учасник бойових дій – це смягчаюче обстоятельство для суду. Ага. Ну, можна ограничитися цією справкою. Хоча, звісні случаї, в вооруженных силах, когда, значит, командир подразделения дезертировал вместе с подразделением, оставил, значит, позиции и тем самым подверг опасности там всю линию боевого соприкосновения, проходит суд, разбирающий этот вопрос, и судьи считают смягчающим обстоятельством то, что он участник боевых действий. Ну, то есть это такая коллизия юридическая, то есть, ну, на юридическом языке, наверное, это звучит все правильно, но морально какое-то подоблёки на меня. Это цивильные суды роблять? Можливо, треба, щоб робили такі справи, велися військовими судами. Не знаю, до речі, така думка вже була. Пан Андрій, от про що ми зараз намагаємося говорити? От пройшло 5 років. Якщо, знаєте, дивитися у 2014 рік, тоді там було все просто. Оцей Беркут, оцей був майданівець, оцей боровся за Україну, а цей відстоював злочинну владу. Зараз ситуація трошки інакша. Чи ні? Ну, насправді, вона і тоді не була аж такою чорно-білою, тому що і тоді в силових структурах були люди, які якусь позицію займали, і в судах були люди, які займали позицію, відводи суддів по справах Майдану були. І хтось пішов з посади, відмовився очолювати суд, а хтось погодився і сьогодні продовжує цю роботу. Прояви громадянської позиції тоді були серед чиновників і силовиків. Питання дійсно, що пройшло 5 років, і всі... І в тому числі самі судді, але інші, чекали на те, що, ну, буде якесь відчуття справедливості. Тобто винних покарають, а тих, хто проявив позицію, ну, якось, мабуть, повинні стимулювати по-іншому. Ось такого відчуття немає. Безумовно, люстрація перетворилась на пшик. Система реформи правоохоронних органів в якійсь частині проведена, і патрульна поліція у нас нова і класна, але що далі за нею стоїть, ну, там мало що змінилось. Так, минулого тижня ми бачили, що за нею стоїть, коли людей знову почали бити правоохоронці, і до яких одразу було причеплено. Це Беркут. Ну, власне, так. Тобто реанімація, до речі, такого, про Беркут останнім часом забагато говорять, хоча його немає, але по факту його відчуття, от, є, присутність відчувається в країні. Ну, от це питання сьогодні до Петра Олексійовича Порошенка, до Юрія Віталійовича Луценка, до інших. Ну, тобто це ж... А до Арсена Борисовича? До Арсена Борисовича, безумовно. Тобто це... Ваш період відповідальності, ваша влада, прийшов час звітувати. І що? Дійсно, по Януковичу, ну, хоча б заочно, ну, хоча б отак ми отримали. Хоча тут же пішла інформація по його поплічників, суди скасовують обмеження, там, власність, вертольотні майданчики і так далі. Ну, а по Майдану що? Ну, невже так важко було принаймні зачистити силовиків і суддів, які, у яких руки в крові, я перепрошую. Ну, по судьям, наверное, все-таки сложнее, по силовикам я не вижу вообще никаких проблем, кроме неумения закрыть кадровые вопросы. По судьям, вот, справді, складніше, але разом з тим було два окремих закони прийняти спеціальних, і про відновлення довіри до суду в тому числі, це для цього і робилося. Але, на жаль, у нас сьогодні Автомайдан випустив довідник судді Майдану, і там написано, що, власне, із великої кількості там лише невелика частка тих, хто усунуті від виконання обов'язків, а всі інші прекрасно працюють. Там же в 2014 году був механізм, коли, значить, судді повинні були проголосувати по поводу вибору, там, головний чи старший суддя, як
это называется, значит, в судах для того, чтобы, значит, внутренний, там, первый базовый уровень самоощущения. И 90 с чем-то, если мне не изменяет память процентов, проголосовали за тех же главных судей судов, которые там и были. Сам коллектив. Ну, сама система себе навряд чи зможе. Можливо, саме тому, знаєте, з довірою до влади, до органів влади майже нема. От саме про довіру. Тож, довіра до волонтерів і розчарування у посадовницькому апараті. Центр Разумкова провів дослідження щодо рівня довіри українців до державних і громадських інституцій. Згідно з даними соціологів, найбільше довіряють волонтерським організаціям. Рівень підтримки – 67%. На другому місці – Збройні сили України, на третьому – рятувальники ДСНС. Щодо недовіри, то на першому місці в антирейтингові урядники державного апарату – 83%. За ними йдуть парламент, судді, Кабмін і президент. Зокрема, голові держави не довіряє 71% опитаних. От про довіру. От те, що ми бачимо. Військо, волонтери, їм і надалі довіряють, і все. І іноді де навіть хтось каже, якщо в нас волонтери відбудовують армію, то навіщо нам треба держава? Якщо у нас громадський сектор, волонтерський в тому числі, собою заміняє деякі функції держави, то навіщо нам така держава? Я зараз кажу думки людей, які це кажуть не тому, що така висока довіра до цих організацій, а тому, що влада не змогла за 5 років зробити все для того, щоб їй почало довіряти більше. Влада не хоче, не може, не в змозі. Ну, їй щось заважає. Я думаю, що симбіоз. Значить, ця не може. Ну, тобто, є якісь завдання. Ну, не можна безумовно говорити, що ці 5 років були даремні. Ні. Здобутки Майдану очевидні. Перемоги Революції Гідності очевидні. І безвіз у нас є. І угода про асоціацію, і декомунізація, і децентралізація. Багато позитивних речей впроваджуються в життя. Але більшість – це під тиском суспільства, під тиском зовнішніх обставин, наших міжнародних партнерів. А ті речі, які ми мали зробити самі, для цього обрали владу і делегували. Ну, тобто, Путін же не заважає посадити винуватців в загибелі Небесної Сотні. Як і провести якісну судову реформу, а не констатувати, що вона сьогодні не вдалась. Тобто є речі, які ніхто, крім гаранта Конституції, правлячої коаліції, парламентської більшості, не може зробити, бо це їхня пряма робота. А все, що могли робити волонтери, громадянське суспільство, робили, роблять і будуть робити, це зрозуміло. Ну, для того ми будуємо демократичну державу, демократичні інституції, будуть вибори, треба давати оцінки. Є люди, які вважають по-іншому, але в мене є відчуття, що ось головні моменти, заради яких і на яких люди прийшли до влади, питання залишаються відкритими. Чому? З волонтерами, на самом деле, тут стоит сделать такую ремарку. Мы же понимаем, что мы живем в обществе, в котором масштабирование процессов осуществляется с помощью медиа, ну, в том числе. Волонтеры действительно оказали просто невероятный вклад в развитие вооруженных сил, особенно на первых этапах. Но нужно понимать, что волонтеры — это мелкие организации, очень мобильные, которые готовы активно и быстро принимать или иные решения и аккумулировать помощь. Вооруженные силы, как бюрократическая структура, не может там резко на что-то реагировать. Если мы посчитаем вклад в вооруженные силы условно народный и условно из бюджета, они будут несоизмеримы. То есть одно дело привести там носков, там несколько прицелов, там еще чего-то. Другое дело поставить в войска цифровую связь, модернизировать технику, там, кормить, поить, заправлять и так далее. Это разные совершенно штуки. У волонтеров есть своя ниша, которая, ну, в которой они мастерски справились с задачей. Но при этом нельзя сказать, что у нас армия реформируется исключительно волонтерскими средствами. Вооруженные силы развиваются, есть масса проектов, в том числе там, поднятие зарплаты, грошового обеспечения, это называется в армии, и строительство общак для военнослужащих, и совместные учения, и интеграция там, определенных стандартов НАТО и так далее. То есть армия развивается безусловно. Но вот эта избирательная кампания, думаю, что этот рейтинг очень хорошо отражает происходящее в обществе, это война антирейтингов. И волонтеры, и военные, их рейтинг... Нижче, да, у них самый маленький антирейтинг. Давайте, до речі, з нами телефоном зараз Діана Макарова, волонтерка, керівниця благодійного фонду. Пані Діана, вітаємо вас. Доброго вечора. 67% довіри до волонтерських організацій. На вашу думку, чому до вас така довіра? І чому, на вашу думку, влада не має такої довіри? Державні органи не мають такої довіри?
Ну, ви мене теж здивували, 67% – це дуже багато. Мені здається, що ми іще вигрібаємо отой соціальний капітал, який тягнеться з 14-го, з 15-го років. Так, так. І досі ваша допомога потрібна війську? Ну, бо ми потрібні. Волонтери потрібні. Волонтери – досить чесний прошарок нашого суспільства. Я сказала «досить», бо, ну, ви знаєте, буває по-різному. Тому волонтери, вони дуже потрібні. Вони потрібні в цій політичній кампанії. Їх дуже хочуть заполучити усі більш-менш, більші-менші політичні сили. Я вважаю це не дуже правильним, але кожен волонтер вирішує це для себе. Пані Діано, у нас у студії знаходиться Олександр Золотько, це журналіст і учасник війни на сході України, а також учасник Революції Гідності. Хочу поставити вам запитання. Діано, здравствуйте. А з вашої точки зрения, ви не вступили в політичні процеси, коли активно підтримували ту історію з торговлею на крові, з редутами, блокадою окупованих територій? Не вважаєте ли ви, що ви ще тоді стали учасником політичного процесу, а не тільки волонтерської допомоги? Ні, це аж ніяк не політика. Ми стояли за те, за що ми стояли і на Майдані, і за те, за що ми стояли під час війни. Тобто війна – це війна. І під час війни не можна торгувати з ворогом. Тобто ви до сих пор уверені, що ви до сих пор не поміняли своїх убеждень? Ви вважаєте, що правильно було блокувати окуповані території, несмотря на те, як економічно це обернулося сьогодні? Так, звичайно, правильно. Можливо, їх треба було блокувати трошки інакше, можливо, трошки іншими силами, але це була правильна ситуація. Так, і це не політика. Пані Діано, зрозуміло. Ще хотів поставити вам таке питання. Стосовно, як ви кажете, вам не подобається, коли волонтерів долучають до політичних процесів. Бо ми розуміємо, що сьогодні, якщо така висока довіра саме до волонтерів, то будь-хто хоче їх заполучити у своїх навіть там політичних колах. Давайте так, на вашу думку, ви сказали, що це неправильно, коли волонтер іде. Давайте, щоб це почули все. Я сказала, що мені це не подобається. Але це правильно чи це неправильно? Дивіться, волонтери, вони теж громадяни. Чи мають право, да, вони теж громадяни, чи мають вони право брати участь у політичних процесах? Ну, я вважаю, що ні, бо ми займаємось краудфандингом, і нам люди здають гроші для благочинних цілей. І це різні люди. Так, зрозуміло. Ми не можемо оці гроші, оцей наш соціальний авторитет, пустити під того чи іншого політика. Зрозуміло. Дякуємо вам. Діано Макарова, волонтерка, керівниця благодійного фонду, була з нами телефоном. Так, пан Андрій, будь ласка. Тут є деяке уточнення, можливо. Волонтерство – дуже широке явище. І військове волонтерство – це дуже великий і важливий сегмент, але не тільки це. Тобто люди, які почали допомагати фронту, хтось переключився і сьогодні займається іншими проектами. Це і медичні, і соціальні, їх багато. І в політиці також потрібні волонтери. Не для того, щоб на них піарились, а для організації політично правильного, нормального, відкритого демократичного процесу. В Штатах і в Європі волонтери роблять виборчі кампанії. Ну, це не низова структура, це зверху. Ні, це повинна бути низова структура. Тобто, насправді, політика має бути волонтерським проявом. Підтримка тих чи інших ідей, цінностей, команд, програм, ну, окремих і політиків, коли ми говоримо про президентські вибори, це вибори персоналій. Тобто не проплачені штаби, проплачені агітатори, а нормальна вияв громадянської позиції. І довіра до таких інституцій волонтерських чому, зокрема, висока? А люди нікому нічого не обіцяли, просто взяли і зробили. Не обіцяли тримати справи на контролі, закінчити якісь важливі речі за кілька тижнів, долар по 8 і інші моменти. Просто брали, виділяли власний час, кошти, зусилля. Вони обіцяли лише те, що гроші, які вони зберуть, дійсно підуть на військо. На військо і потім на інші проекти. У нас є багато реалізованих медичних прекрасних волонтерських проєктів. І дуже важливо, щоб ця соціальна практика і після, дай Бог, завершення війни на наших умовах і повернення окупованих територій, після перемоги, залишилась в суспільстві. Тобто, щоб люди і далі були проявляли таку соціальну активність. За іншими напрямками, у нас роботи величезна кількість. І історичну спадщину рятувати, і міста розвивати, і
Ну, я сподіваюся, дороги не будуть волонтери робити, але роботи вистачить за різними напрямки на багато-багато років. Але все ж таки дуже цікавий момент. От дійсно, про що казала пані Макарова, що вона, їй не подобається, коли волонтери беруть участь у політичних проєктах, бо вони таким чином фактично трохи вбивають оцей рейтинг довіри до волонтерських організацій. І це, до речі, стосується не тільки волонтерів, а і військовиків. От ми бачимо, коли військові з'являються серед політичних лідерів деяких, неважливо зараз яких, то одразу починається таке питання, а чи мав він право, а чому він у однострої, чи таким чином він говорить за всю армію, чи ні. Розумієте? Є така штука. Якщо наш, то розвідчик, якщо вражеський, то шпіон. Дуже тяжело определитися, що є актом проявлення політичних каких-то, значить, інтересів, а що є, значить, зовом серця. Поэтому по тем или иным вопросам, о которых высказываются волонтеры или военные, тут есть двойное трактование. Точно так же у нас по закону запрещено баллотироваться, значит, быть в партии военнослужащим, но, значит, да, этот запрет обходится, плюс такая популярная мантра сегодня о том, что мы выбираем, значит, не президента, я агитирую не за президента, я агитирую за главнокомандующего. В этом есть такая, на самом деле, очень большая опасность, потому что, во-первых, главнокомандующих не выбирают, ну, то есть это как фактически как теща, которую ты выбираешь жену, а теща, ну, уже, значит, достается. То же самое с главнокомандующим, по сути. А во-вторых, большая опасность заключается в том, что, а если главнокомандующим становится не тот человек, ну, который сейчас? У нас армия достаточно, люди, которые выступают за, значит, главнокомандующие, сильная, значит, структура и так далее, готовы ли они это признать? Собственно, вызов, который стоял перед Петром Алексеевичем в 2014 году, это или построить условно тоталитарное общество, значит, где все хорошие победили всех плохие, он закрутил в ручном режиме гайки и создал страну мечты, или построить институциональное государство такое, в котором демократическим свободам и европейскому вектору развития не будет ничего угрожать. Так ли это? Очень большой вопрос сегодня. Поэтому я бы очень аккуратно относился бы к агитации военнослужащих и волонтеров, но, к сожалению, в современных реаліях это неизбежно, потому что коли само українське общество стало войском, по сути. Коли людина робить агітацію, а він знаходиться в однострої, як ви до цього ставитеся? Чи має право, на вашу думку, чи може, чи має він моральне право, перебуваючи на військовій службі, або просто у формі робити агітацію, або агітувати за того чи іншого кандидата? Скажем так, я в цілому буду голосовать за Петра Алексеевича, раз мы уже пошли. Зараз, бо не про це. И даже если бы я носил бы, если бы я носил бы форму, я бы это бы озвучил. Я зараз скажу. Сегодня армия — это часть общества, не какая-то отдельная структура, значит, военных, которых мы выделили для решения наших вопросов. У нас сама армия, начиная с 2014 года, строилась как определенная общность неравнодушных граждан. Неравнодушие, оно подразумевает под собой и политическую активность. Поэтому. Чи має право одного важно? Тобто ви вважаєте, що людина, яка носить форму, яка була на фронті, вона може у цій формі агітувати за ту чи іншу партію або за того чи іншого кандидата. Я считаю, для вас це нормально. Я вважаю, що в вакуумі це неправильно, але в сложившейся ситуації це неизбежно. Ну, в принципі, насправді на Заході так відбувається, це норма. І в українській політиці регулярно політики намагаються використовувати ЛСД, лідерів суспільної думки, залучати їх команди як експертів, як публічних осіб і використовувати їхній авторитет. Якщо до волонтерів ставлення 67% довіри, їх будуть пробувати залучати, так як і військових. Інша справа, тут можна, закон не порушується, але є якісь моральні моменти. Якщо мова йде про політичні сили, які відверто заграють з агресором і намагаються повернути все, як було, ну, очевидно, тут швидше моральні перестороги. Якщо це державницькі сили, державницькі кандидати, які чітко називають війну війною, Росію агресором, Путіном ворогом, ну яка може бути претензія? Це вияв громадянської політичної позиції людини, якщо він такий вибір для себе зробив. Ну, якщо ми вже почали говорити про вибори, то давайте про це. Економіка, правова політика, армія та безпека – головні теми передвиборчих обіцянок нинішніх кандидатів на президента. Такими є підсумки моніторингу програм 12 найрейтинговіших претендентів у головне крісло країни. Про це повідомили в комітеті виборців. Там зазначили, майже половина обіцянок, які прописали в програмах, не стосуються до конституційних повноважень президента. До того ж, в Україні зазвичай обіцяють задля агітації, і лише кожен п'ятий виборець цікавиться програмою кандидатів.
І це правда. Ми дійсно, коли опитували людей на вулицях, чи будуть вони читати, вони кажуть, ми будемо дивитися на кандидата. Коли в Україні почнуть голосувати, прочитавши програму кандидата або політичної партії? Значить, мало опікались, треба ще низку гуль набити і поопікатися, і тоді почне розвинеться якесь відчуття і критичне мислення. Це процес. Це, безумовно, довга тобто робота. Тобто ще один Майдан треба? Ну, я сподіваюся, Майдана не буде потрібно, але декілька політичних циклів, очевидно, має для цього пройти. І все ж таки, критично мислячи, меншість вона є. І сьогодні і ЗМІ багато уваги цьому приділяють, експертне середовище, моральні авторитети. Скрізь говорять, читайте, думайте, аналізуйте. І але колись... не читають, не думають, не аналізують. Ну, це процес. Я думаю, що стосовно програм, тут не варто драматизувати, що не тільки про повноваження президента говорить, а про економіку, зокрема. Ну, це очікування суспільне, це гострі питання. І якщо є гострі питання, то кандидати президента, їхні команди будуть давати відповіді. Різні, часто фантастичні, щось знизити в 4 рази і так далі. Але говорити про ці теми потрібні, вони важливі. Інша справа, що сьогодні політик і кандидат президент, який вийде і буде говорити виключно в межах конституційних повноважень, він, безумовно, має всі шанси не стати популярним і бути не отримати увагу суспільства. Тобто популізм обумовлений тим, що реаліями української політики? Ну, скажімо так, не тільки популізм, а епатаж – це, в принципі, намагання відповідати на запити суспільства. Головне – давати змістовні відповіді на ці питання, а не просто обіцяти про все взагалі. Тобто є сьогодні лідери перегонів, які, в принципі, мало що обіцяють. Але за рахунок такої гри і акторських здібностей переключають на себе увагу. От тут більша небезпека. Обратіть внимание, що ні один із, условно, лідерів Майдана не смог сохранити свій політичний соціальний капітал за ці 5 років. Народний фронт з Яценюком, понятно, вони в пределах статистичної ошибки. У Порошенко очень высокий антирейтинг, несмотря там на ряд действительно важных судьбоносных решений. Наивысший антирейтинг сегодня. Да, но мы должны правду говорить, что в результате информационной кампании и там ряда, в том числе там ошибок управленческих, у него такая ситуация. Свобода из такого идола националистического, наиболее крупной и парламентско представленной националистической партии, потеряла свой рейтинг. Ярош, который мог бы получить его в результате радикализации части общества, тоже его лишился. В результате из всех, ну, Кличко отошел в политику местного уровня, из центральной. Кстати, мне кажется, что достаточно рациональное решение было. В результате все растеряли свой рейтинг, и люди, которые стартовали с максимальной национальной поддержкой еще 5 лет назад, сегодня растеряли. Реванша пророссийских сил, ну, открыто пророссийских сил, мы как бы не видим. Значит, электорат партии регионов бывший размазан по ряду партий и не имеет там серьезный вес, но у нас там есть ряд вопросов к другим политическим силам, более популярным по поводу их там пророссийского толкования. И вот они сегодня действительно имеют очень неплохие, к сожалению, к моему, шансы на победу в президентской или, что еще хуже, в парламентской кампании, потому что республика все-таки парламентско-президентская. А на вашу думку, коли люди почнуть читати програми? Їх незачем читати. У нас партії всі вождівського типу. У нас партія – це її лідер, значить. Я пройду і зроблю? Да. У нас нету партії, яка строїться знизу. Це все-таки узагальнення. Ну, є різні партії, є більш вождівські, є менш вождівські, є спроби. Ну, є серед українських політичних партій, які... Із нинішньої президентської кампанії, єдинна партія, яка, одна із немногих, я, може бути, кого-то ошибусь, можна назвати партією, значить, низовою, це сила людей з ГНАПом. Ми бачимо, як в 2 тижні, значить, пройшла ця трансформація. І головне, що ГНАП продовжує говорити, що він балотується до цієї партії, що там порішав, значить, з руководством, і, значить, ви мене не трогайте, я йду. Казалось би, низова організація, яка, вроді би, наконец-то, з допомогою краудфандингу, зібрала гроші, акумулювала, теж непонятно, там, останній транш, как заходили, но тем не менее. И вот она, значит, входит в президентскую гонку, и тут мы видим тоже, ну, крушение, ну, прямо на старте. Все остальные партии исключительно, значит, есть лидер, есть определенная группа приближенных, и потом строится все это дело. По большому счету, разница ведь, ну, важна не программа, а написанные тезисы. Вот. У одного из кандидатов он просто, значит, собирал пожелания от народа и вписывал в себя. А тут важно другое. Механизмы внедрения этих вещей. Когда мы прописываем законопроект, делаем, мы пишем не просто, сколько мы денег там отправим на эту отрасль, мы еще пишем, откуда мы эти деньги возьмем.
Я все-таки дозволю собі не погодитись. Верше, у нас не все так однозначно з партіями. Безумовно, нам ще далеко до європейської політичної партійної моделі, але якийсь рух відбувається. Навіть наявність політичних скандалів всередині партійних структур – це теж ознака, що всередині відбуваються якісь дискусійні процеси йдуть. Що стосується програм, треба читати. Механізми впровадження – це окрема складна історія. І точно зараз виборця не можна занурювати і змушувати ще цим опікуватись. Безумовно, під кожну програму має бути розшивання, пакети законопроєктів, підзаконних актів, як ви збираєтесь впроваджувати. Але програма, вона по нормам ЦВК – це маленький документ, його абсолютно легко можна прочитати, бажано це зробити не в день голосування. І там ціннісні речі, що несе цей кандидат. Ну, якщо йому байдуже, що там написано, ну, значить він несерйозно змагається за цю посаду. І там легко подивитись, це політик правий чи лівий, він за ринок землі, наприклад, чи ні. Він євроатлантист чи ні, чи він визнає російську агресію. Там це все відображено в програмах. Современний, після голосування по земельному закону цієї Верховної Ради і неналоженому вето президентом, казалось би, значить, праволіберальні, отчасти праволіберальні цінності, з другої сторони, ми бачимо совершенно лівий популізм, залежність від агрохолдингів, крупних і так далі. Ну, власне, але принаймні на рівні цінностей це людина вже може орієнтуватись, а за що той чи інший політик. І ну, декілька кандидатів з'явилися, які на цих виборах цікаві речі запропонували. Наприклад, балотування на один термін. Ну, чому б ні? Це також інструмент. Поки люди, мені так здається, поки люди не почнуть читати програми, політики будуть писати так ці програми, знаючи, що їх все одно ніхто не читає. І це велика проблема, коли тоді ну, ми бачимо такі моменти, коли політик не знає свою власну програму. От. І я зараз просто про те, що кажу, що це взаємопов'язані події. Ви кажете, декілька циклів треба пройти, політичних циклів, на один, два, три. Ну, тут немає якоїсь відповіді універсальної. Це може бути якась стресова українська ситуація. Українська політика, вона зараз еволюціонує? Безумовно. Їй треба позбутися чого сьогодні? Вождицького, лідерського типу, безумовно. Внутрішньої політичної корупції, безумовно. І це процес, він рухається. Я думаю, що ми на порозі, зрештою, змін виборчого законодавства. Ну, ось-ось вони повинні бути. Довго так не зможе терпіти. Тобто, скасування мажоритарки, відкрита пропорційна система буде сприяти пожвавленню і демократизації політичного процесу. Місця в списках, грубо кажучи, будуть продавати менше. Більше з'явиться публічних, незалежних політичних діячів. Вплив громадськості і експертів буде більшим. Сьогодні об'єднання експертів «Виборча рада UA» прекрасно працюють і задає порядок денний, намагається спілкуватися з кандидатами, вимагати від них відповіді на якісь конкретні запитання. Тобто процес іде. Я сподіваюся, що вже до найближчих парламентських виборів ми побачимо ще більший інтерес до змістовних речей, а не тільки гасел і реклами. Можливо, у нас будуть зміни до законодавства по обмеженню виборчої реклами. Дуже важлива річ, тому що захмарні бюджети, безконтрольність, безумовно, це змагання бюджетів виборчої кампанії, а не ідей. Ось від цього можна і треба відійти. Тобто, степ-бай-степ, покроково. На вашу думку, скільки нам чекати? Скільки зміниться? Дуже складний питання, тому що в контексті... Швиденько, розумію, що важке питання, але швиденько. Ці 5 років в контексті розслідування преступлення Майдану, наказання виновних, канонізації произошедшего, создания меморіальних комплексів, всього цього комплексу, действий показали, что пока украинская власть не будет выполнять вот эти обязательства перед народом, свои базовые функции, не модернизации, а хотя бы выполнение вот этих вопросов, ни о какой преемственности власти, ни о какой политической культуре речи быть не может. Общество сегодня недовольно, мы вынуждены это констатировать. Я вам буду дякувати. 44 хвилини ефіру добігли кінця. У мене у студії були Андрій Юсов та Олександр Золотько. Зараз новини, а потім ми продовжимо наш інформаційний вечір. Залишайтеся з четвертим.